я думаю, що це найромантичніший пікап, який я бачив в своєму житті. Шикарно, шикарно. Тому що я українець, і ми так не робимо. Подожди, подожди, мне надо посмотреть, как я выгляжу. Шапки? Что, боишься захворить? Я Америка, який боится захворить. Капитан Америка не звик до нашого клімату, до чешського клімату. Тут зараз майже, скільки, 12 градусів, або менше, може 9. Ми в куртках і в шапці. Навіть не можемо толком врятувати планету, бо планета майже замерзла. А я не знаю, що ще додати. Халк просто тупо застиг від нього. Це все Танос. А, тут зелений. А що вже зелений? Будемо зараз спускатися в тунель. Все? Тримай. Ми зараз узнаємо. Тримай. Що мені потім? Ні, я зараз візьму його, давай. Я з'їжджаю. Фух. Ну, пока. Пока. Давай. Аж так качечки сплять. Ти б так спав, Пашка? Я б так спав. А я так інколи спав, коли був молодий. А ми про це сьогодні згадували. Так, да, ми це згадували. Але ми не будемо це записувати на камеру, бо це не можна записувати на камеру. Я більше так не сплю. Я більше так не сплю. Обіцяю. Ей, ви що там робите? А ківал, там можна за углом отлітати. Бесплатно. А то все остальное тут стоїть мінімум 10 этих. Крон. Крон. Это где-то 12-13 гривен. Это мінімум. Пашка, тікаємо, в тебе телефон в руках, тікаємо. Саня, я не знаю, какой ракурс еще можно? Пашка, пора тікати. А чого ти не забрав телефон і не втік? Тому що я українець. І ми так не робимо. Відлить за углом – це одне. А втекти з телефоном – це інше. Камера? Камера, мотор. Будем око куштувати зараз. Ось таке. Так. Це око троля. Око троля. Там вже написано ззаді, да? Фу, ти подиви на нього. Йо-моє, ти подиви. Яке ощущення, Саня? Як наші мозги їм. Але смачне, бо це ж желе. Тому шикардос. Ми знайшли самую романтичну і самую красиву атмосферу вообще, щоб з'їсть глаз троля. Є така примета, що за 10 минут до того, як починається представлення на головних часах, треба з'їсть око троля, і тоді тобі буде щастя. Тоді троль прийде за тобою. Ну що, Саня, ти рекомендуєш своїм підписчикам їсти глаз троля? На фоні астрономічного годинника в Празі, так. Да. Це дуже важливий ритуал. Многі навіть недооцінюють його важливість. Так що приїжджайте. Can I make a photo of this? Sure, sure, sure. It's pretty beautiful. This is awesome. This is awesome. Тільки що було? Ой, це, мабуть, було НЛО. Коротше кажучи, ми просто підійшли до хлопця, який малював. Дуже гарно малював такий скетч олівцем, пейзажу, який він перед собою бачив. Ну, нас це заінтригувало, що він робить, і ми підійшли просто зробити фото з ним.
І підходить до нас дівчина і каже, що цей хлопець запропонував їй за поцілунок намалювати пейзаж. І вона нас почала запитувати, чи варто йому відповідати цим поцілунком, тому, ну, чи вартий цей малюнок цього поцілунка. Тобто вона засумнівалася. Вона спочатку погодилася, коротше, на цю аферу, грубо кажучи, думаючи, що він не намалює, да? але потім вона вже засумнівалася. Ну, раз вже вона погодилася, то якби це чесно, правильно? Це чесно, і малюнок він того вартий, дійсно. І я думаю, що це найромантичніший пікап, який я бачив в своєму житті. Шикарно, шикарно. Йшли в собор Святого Віта, а на вулиці почався потоп. Якщо цей звук відчутний на камері, я не впевнений. Там Анпашка щось знімає. Але звук, я думаю, буде відчутний. Зайшли в костел Святого Віта, і там десь на фоні є дівчина, і вона скромняшка взагалі. Головне в людях скромність. Вона дуже скромна. Дуже скромна з коронкою там десь ходить. А, це, мабуть, з ресторану? Значить, сьогодні на вулиці у нас 11 травня. І ми таку штуку помітили в Преському граді. Саня, давай в сніжки поіграємо. Ого, який він гранульний. Видерлися мене топчик Преського граду. Ось такий вид звідси. Там видно інший вхід. Те, що ми вам показували без черги. Але спуск воно не рахує. Воно етажі показує. Ну скажи, враження своє. Так, ну прикольно. Панорамные виды вообще с вершины этой башни, которая не знаю как называется. Очень впечатляюще. Саня, нам дальше налево тоже, да? Налево? Окей, ну нам налево. Нам... Я когда сюда поднимался, переживал, чтобы где-то не ошибиться с поворотом, но все время было направо, поэтому не ошиблись. У нас есть версия, что каждая ступенька это 20 сантиметров. Но это нам ничего не говорит, потому что мы не считаем ступеньки. А еще очень красивый петух наверху, как бы это грубо не звучало. Он зеленый, совсем зеленый петух. Позеленел, бедняга. Ты сегодня зірка влогу всего. Сегодня не я говорю, а ты говоришь. Это такой відпочинок, знаешь. На самом деле, чтобы заставить меня говорить, надо не так много. Надо просто не дать мне выспаться. Яке твоє враження про цю свинку, про колінку свинки? Це що, правильна експозиція? Так не стане. Щоб водочка була кашерна. Кашерна? Зі свининою? Ну скажи, що ти думаєш про цю рульку? Ти можеш повірити, що це свиняча рулька така здорова? Ну вона, чесно кажучи, мене більше лякає, ніж ваша. Вона мене лякає. Вона неймовірно зараз... жирна, мені здається. Вона оживе зараз і почне бити нас. Коліном. Вона неймовірно жирна. Я не знаю, як я її буду їсти. Ну давай, пробуй. Пробуй, і ми зараз узнаємо. І вона дуже... Йолки-палки. Що, жир витік? Вона... Це як кусок сала такий здоровий. Я навіть не знаю, з чого почати. З косточки. Знаєш, анекдот. Якщо ви не знаєте, як їсти лобстера, їжте ртом. А тут і так само. Так, ну я хочу м'ясо спробувати. Давай. О, м'ясо виглядає гарним. Воно схоже за смаком на варене сало. Варене сало? Серйозно? Я навіть і не знаю, який на смак варене сало, я ніколи не пробував. Як буженіна трошки таке, воно за смаком трошки схоже на буженіну. Ну, буженіна прикольна штука. Ясно. Дякую. Ну як, смачно взагалі? Саль, таке. Типа я ще свиніну почти не їм. Не думав в качестві исключення попробувати. Я как бы сейчас наслажусь процессом максимально, но типа, ну скорее всего,
Сьогодні-завтра я більше такої їсти не буду. Я в неї більше взагалі такої їсти не буду. А в Україні будеш таке їсти? Ні, я лучше в мак пойду. Что скажешь? Я никогда не видел белое павлина. Я даже не знал, что они белые есть. Но мне кажется, что та вот крошка, беленькая вот эта крошка. Сейчас мужик синий придет, туда беленькая крошка, она, видите, она больше склоняется к этому чуваку белому, чем к тому с хвостом большим синим. А кто это? Не знаю. Чипированная штука. Ты ныряешь? Це відео.